Ukraińskie słowo. Rota serdeczno witaju w czerwowomu wydaniu peredaczy ukraińsko-jumowoju Ukraińskie Słowo. Przy mikrofonie Agnieszka Parfiniuk. Programa realizuje się zawdzięki dotacji ministra wnętrznych spraw ta administracji w ramkach projektu Sojuz Ukraińców Pidlasza. Poczaw się pieść przed światom Rizdwa Chrystowego, zwanej tradycyjno Pilipivkoju. Z tym periodem nierozluczno powiązana tradycja koladowania. Dzisiaj w programie podamo się na majsterklasy przygotowania do koladowania, jakie odbyły się w Dobrywodzie. Na początek naszej zustrzyczy proponuję koladku u wykonaniu żynok własne z sela Dobrywoda. Ostawajcie z nami. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария, ступил до нас высокости, чтоб мог нас всех тут спасти. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария. О, Мария, пришли к нему трие цари, поклон дают, кладут дары. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария, Ливан смирну так же з разных краев дар принято. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария. Пастырие дают хвалу, прийми от нас, Христе, цару. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария. Ему даймо покаяние, дашь нам грехов отпущенье. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария. Святу Тройцу познаваймо, Богу честь хвалу отдаймо. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Аллилуйя, заспеваймо, Деву чистую хваляймо. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария. Аллилуйя, аллилуйя, радуйся, веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о, Мария. Другого грудня в сільській світлиці в Добриводі відбулися майстер-класи під заголовком «Готування до колядування».
Заняття, зорганізовані товариством спадщина Підляша, поділені були на дві частини. Учасники мали змогу зробити колядничу зірку та навчитися місцевих колядок. Ми побували на майстер-класах, пов'язаних з колядничою зіркою, яких ведучим був Пьотр Богацевич з Крив'ятич. Подаємося до Добриводи. My сьогодні robimy gwiazdu kolędniczu z panem Piotrem Bogacewiczem z Krywiatycz. Mówi Julita Charytoniuk, organizatorka majsterklasy. Pokazuje, jak robić te wycinanki, jak kleić konstrukcję, bo że jakby wintoju konstrukcję prywę z soboju. I my po kolei ci robimy te wycinanki, pośla kleimo rogi, pośla budemy kleić lico i tak cię grupą już zrobimy gwiazdu, choć teraz zostanę tu w Dobrywodzie i Dobrywoda budę mieć w żedruchu gwiazdu, bo przecież taką starą mają, nie znają z jakiego roku, a to będę nowa i budę może koladować z jeju na tyje świata w styczniu. Dobrywodcy przyszli, żeby zrobić sobie gwiazdu, ale wsi tam pomachają. Nechotory przywezli gwiazdy do naprawy, żeby to, żeby mieć nowiejszy. Trochę ludzi przyjechało gdzieś tam z Hajnówki, spod Białostoku, a późniejsze będę wczyci się koladok z Dobrywody, będą nas wczyci pani Nina, Jawdosiuk i Walentyna Klimowicz, bo ktoś tam sobie będę przypominać, a nowy ludzi, którzy jeszcze tych koladok nie znają, po prostu nauczać się tych koladok wid żynok. No i tak my wydumali te warsztaty tak kompleksowo, jako jakby gotowanie do koladowania, że to robimy gwiazdu, a pośla uczymy koladok, tak że można będę z gwiazdoju iść i koladować. У нас родина, бо мій прадядок робив, і тато робив, і я роблю, і діти роблять. Всі робимо спільно. Як робимо гвіздо, то все спільно робимо разом. Говорить Пьотр Богацевич. Різно, хтось хоче поладити гвіздо, то треба допомогти, щось зрадити, підказати. Як аби колядували люди, хотіли колядувати. Ну, гвізди різні є. Єднорядовий, менший, і більший, і дворядовий. В одну сторону крутяться, і в другу. І з ліхтажами є. Ну, різні. В кожному районі навіть є інші гвізди. Ну, столярку треба зробити, ну, то підстава цілої гвізди. Ну, як нема гвізди, ну, то нема чого кліяти. Ну, то нормально. Ну, і, ну, треба коло столярки, то теж трохи посидіти більше коло того кліяння.
колись було на свічки, то ж коли давали в нас з монахтома ліхтажами, то теж було на свічки, підпихали там. І навіть я до музею зробив ще гвязду з фонарами такі, що поставляв свічки, так як то колись була гвязда. А тепер то все електрично тепер. Лямпки різні, залежить якого освітлення хто хоче. То різні бувало, гвязди запалювалися, а як колідується, хтось там поковзнеться, хтось вип'є, хтось так, ну і завжди там ті гвязди запалювалися. Ну, але було добре колись. Гвязди роблю переважно перед святом, бо то не то є робота літом, хоч є такі, десь то як туристи, спеціально хочу забрати разом, то так роблю. Але то не та є робота. То так само, як би на Роздво яйко було крашене, так само. Так. Бардзо дуже гвізду висилаю там в гури, бо навіть такі гвізди гуральські робив, які вони присилали здіньця, як то виглядає, бо нема кому зробити стеляжу, то і гвізди, і клеїв, і такий стеляж робив тих гвіздів різних. По просто там інні в ogóle трохи гвізди, як у нас є. А так то różnie, za granicą dużo je, bardzo dużo wyjeżdżają na Polskę. Po prostu. Duże ran, tryje cary jedą, oj ne sut ne sużej try korony caru nowomu, oj ne sut ne sużej try korony caru nowomu. Як ішли вони полями, хлопець-пшаницю сіяв, ой, сіже, хлопче, пшаницю завтра буде жав. Ой, сіже, хлопче, пшаницю завтра буде жав. Ой, сіже, хлопче, пшаницю завтра буде жав. Як буде їхав ірод проклятий, то знай, що сказать. Як буде їхав ірод проклятий, то знай, що сказать. Ніч минає, день наступає, хлопець пшаницю жне. Ой, бачить, їде ірод проклятий на сивом коні. Ой, бачить, їде ірод проклятий на сивом коні. Добрий день тобі, хлопчин, полю роблячи. Ой, чи не бачив я той невістки з дитьом ідучи? Ой, чи не бачив я той невістки з дитьом ідучи? Бачив пане, бачив пан, як пшаницю сіяв. Ой, бодай тобі той молодиню, чом ти не сказав. Ой, бодай тобі той молодиню, чом ти не сказав. Літо минає, осінь настав, хлопець пшаницю везе. Вертаймось, браття, вертаймось разом, бо й не дожене. Вертаймось, браття, вертаймось разом, бо Клеїмо гвязду колендничу. В такій формі перший раз, а так в ogóle то вже пару разів робимо таку гвязду. Говорить Йоанна Романюк, вчителька української мови, учасник майстер-класів. В школі вчорамсі два рази брали удział в конкурсі na gwiazdu kolędniczą organizowaną przez Muzeum w Ciechanowcu. Z sukcesami. Tradycję koladowania przekazała swoim osobistym dzieciom, ale także i uczniom. U nas tradycja na Podlasiu koladowania z gwiazdą. Niektórzy przychodzą z szopką, ale szopka to nie nasza tradycja.
majsterklasy, gotowania do koladowania, cena jedynej zachód organizowanej u Dobrywody. 16 grudnia w Sielskiej Świetlicy odbędzie się wieczór koladok. Koncert ukraińskich koladok pройде також u Czeremsi 17 grudnia. Початок о 14. Детальні інформації про ті та інші заходи знайдете на сторінці Союзу українців Підлаша. Тим часом наша програма наближується до кінця. Українське слово реалізоване є в рамках проєкту Зв'язку українців Подласа дзięki дотації міністра справ вевнентрних і адміністрації. За увагу дякує Агнешка Парфінюк. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».